Минулого року на даху терапевтичного корпусу Димитровської міської лікарні вже провели чималий обсяг робіт. Тоді тут було замінено близько 2000 квадратних метрів м'якої крівлі. Але через недостатнє фінансування роботи не були завершені. Тож у зимовий період тут проявилися проблеми у шахті ліфта, у кардіологічному та терапевтичному відділеннях. Отделение страдало во время каждого дождя, заливало палаты, заливало по коридору. Это, естественно, это неудобство и в обслуживании, и в пребывании здесь больных. Большое спасибо всем за участие в нашей нелегкой судьбе. І ось цього року завдяки міжміським та міжрайонним трансфертам стало можливим продовження ремонтних робіт на даху корпусу. 245 тисяч гривень виділено депутатами на продовження ремонту кровлі терапевтичного корпусу. І в дальнейшем будемо дивитися, де ще потрібна заміна або ремонт крові. Звичайно, саме від добре відремонтованого даху залежить і якість робіт з відновлення приміщень у відділеннях терапевтичного корпусу. Сейчас ведем работы в терапевтическом корпусе, над стоматологическим отделением идет ремонт и планируем еще завершить работы над женской консультацией. Надеемся, что все, что будет сделано, будет долго служить нашему лечебному учреждению и у нас уже не возникнет с этим дальнейших вопросов. Тож тепер, аби питань не виникало, капітальний ремонт продовжився. Робітники вже прибрали старий шифер і старі перекриття на прибудові. Зараз на даху терапевтичного корпусу киплять роботи. Вложили стяжечку, вона висохла. Тепер ми приступаємо до ґрунтування основи стяжки. Після цього буде вложений підкладочний рубероїд, поставлені свіси з капельницями і будемо робити повністю вже поверх цих свісів і капельниць. Повністю верхній слой рубероїда. Перший підкладочний, верхній йде кровельний. Звичайно ж, влітку на даху досить спекотно. Але ремонтники знайшли порозуміння з керівництвом лікарні, яке допомагає водою та електрикою. Відзначають і високу якість матеріалів для відновлення м'якої крівлі. Тут матеріали дуже, в принципі, хороші, тому що і ґрунтовка, і акваізол доволі таки, скажімо так, хорошого качества і іменно по технологии по толщине самого рубероида, она выдержана не маленькая, не 2,5, а 3,5-4 мм подкладочный кровельный материал. Усі роботи з капітального ремонту крівлі терапевтичного корпусу обіцяють завершити у найближчий час. І гарантують, що як мінімум 3 роки тут не знатимуть проблем із протіканням даху.